Служба за контрактом ЗСУ – найоптимальніший спосіб долучитися до війська. Щомісяця до сотні осіб звертаються до Закарпатського центру комплектування. Переваги стануть у нагоді добровольцям. Не чекали повістки, а самі прийшли і обрали ту посаду, ту військову частину, яка їм подобається, яка їм підходить за фахом, за спеціальністю, за духом. Вибрали собі те місце служби і ту військову частину, де їм захочеться. Адже, наприклад, військова служба по мобілізації такого запропонувати не може. Контрактник, доброволець сам обирає місце служби, сам обирає посаду, яка йому подобається. Також можна змінити спеціальність у навчальних центрах за бажанням і коштом держави, яка у мирний час стане і професією для життя. Для жінок також актуальні всі пропозиції. Не тільки бойові спеціальності, є і тилові, є і айтішні, є оператори БПЛА, зараз це дуже актуально. Є спеціальні найсучасніші центри підготовки операторів БПЛА, тобто людині не обов'язково знати і вміти, як це робити. Ми можемо запропонувати посади в частинах Закарпатської області. У нас є 128-ма бригада гірсько-штурмова, 68-ма єгерська, 33-я механізована, тобто частини на будь-який смак. Є частини, є певна кількість посад в тилових частинах, де потрібні рідкісні і там дефіцитні спеціальності, наприклад, водіїв. Є посади в частинах протиповітряної оборони. Можна вибрати і посади в частинах Державної служби спеціальної транспорту, яка входить в систему Міністерства оборони. Є частини у нас на Закарпатті, в ЧОПі, які забезпечують охорону залізничних перевезень, тунелів, мостів і іншої критичної інфраструктури. Окрім можливості самому обирати фах і підрозділ для служби, держава також забезпечує певні соціальні гарантії контрактнику та його родині. Людина в першу чергу не тільки обирає там стабільне грошове забезпечення, достойне забезпечення житлом, харчуванням, одягом, всім необхідним. В першу чергу людина там знаходить побратимів за підписання першого контракту премію, плюс від місцевих адміністрацій є додаткові так само виплати, які ми організовуємо в співпраці з органами місцевого самоврядування і органами державної влади. Плюс військовослужбовець за контрактом вже має право на житло, тобто він на забезпечення житлом. Якщо йому воно надається одразу, то йому йде компенсація за піднайом житла. Всі ці пільги стосовно і навіть медичного забезпечення стосуються і членів сімей військовослужбовців. Бажання вступити до лав ЗСУ, на сайті знайти вакантну посаду, сконтактувати з визначеною військовою частиною, де вже скоригують щодо пакету документів все, що потрібно добровольцю. Або ж простіше – звернутися у центр комплектування, де допоможуть пройти весь шлях не тільки краянам, а й усім бажаючим з інших куточків України. 29 29